21-ша міжнародна проща вербиці у Погоні зібрала десятки тисяч вірян з усієї України та з-за кордону. Перший день, 1 жовтня, програма прощі була присвячена переважно дітям. І це дуже важливо, адже саме юне покоління може спричинитися до духовного розвитку нашої держави. Дуже цікаво, багато місць можна відвідати, багато людей. Я сьогодні молитва буду просити Матінки Божої, щоб був мир в Україні і було все добре в мене і в моєї сім'ї. Хочемо подякувати в такий благодатний, теплий осінній день оцю Никодиму за можливість ще раз цієї сцени прославити та проспівати хвалу нашій небесній Неці. Благодаттю Божою день цей подарований, ми живемо милістю, що з небес ішла. Богові вклонімося, вдячністю наповнені, хай лунає Господу.
свята, що покорно вдячності. Після ця полинула, що від серця славила. Вся земля Христа, співайте, співайте. Твоє невичерпне милосердя. Маленька, як мурашка, людина у вселенні, лише як Божа ласка, душа буде спасенна. Но Боже милосердя, одна у нас надія, де сина Бога крутися до нього ми хочемо неодмінно, зрікаємось від злого, упавши на коліна, проси нам гріхи нові, бо ми усім прощаємо, обійми йдем до Бога, як блудний син взиває. Треба зараз молитися? Треба. Чому? Тому що у світі йде війна. У мене враження радісні. Я прийшла туди помолитися до святої Богинської ікони. І мені тут дуже сподобалось, що люди разом гуртом з'їхалися з усіх міст, з сіл і приїхали туди, щоб помолитися. Гарно стало. Багато ще більше людей приїжджають. Також добудували храм, також гарні враження. Наступив жовтень, дуже гарно, багато людей, всі моляться, ходять до храму, купляють образочки, дуже весело і цікаво. Ти, напевно, сьогодні будеш молитися, за що саме, що ти собі будеш просити у Богородиці? За всіх людей, за грішних, за батьківщину, і за всіх присутніх також. Миру для України, здоров'я для всіх нас і всього самого найкращого. Схиляємо голови перед тобою і кличемо до тебе. Радуйся, пресвітна красо раді. Радуйся, незбагненне чудо доброти. Радуйся, мати всіх дітей світу. Коли усе навколо зеленіє, наповнюється щебетом усе, до тебе мене з наших уст, Маріє, молитва щира, прагнення палке. Радуйся, радуйся, діва.
буду просити у Богородиці, то, що завжди прошу в матерях, у своїй групі, щастя, миру для України. Але перше все, що прошу, єдності з Богом. Щоб ми з'єдналися з Богом так, щоб, як Бог просив нас, щоб я був вашим Богом, а ви моїм народом. Якщо ми будемо близькі до Бога, то і мир Україні гарантовано. Скажіть, будь ласка, лишень Божа поміч, чи людям теж треба змінитися, щоб Україна стала кращою? Людям треба дуже мінятися, людям треба покаятися, бо за гріхи народу ми терпимо цю війну. За гріхи народу ми маємо нещастя у своїх родинах. Так як я колись працювала вчителькою, мені до церкви не можна було ходити, могло би вигнали з роботи. То у мене є опущення, у мене троє дітей, четверо внуків. То якби я була раніше так Богом єдності, то й діти би, може, іншими шляхами прийшли. Ну, все одно мої діти щасливі, бо я від народження, від дитинства, так як ми слухаємо в молитвах, моя віра завжди була від самих ранніх, от таких маленької була, як та дівчинка, що на мене дивиться, я знала, що Бог є. Буду молитися, напевне, за свою родину, за те, щоб був мир в Україні. Я сьогодні їхав до погоні з дуже важким станом. Я їхав і відчував, що може я втрачу автобус. Я втратив автобус і сяв і чекаю, може якась наїде машина і поїду до погоні. Я чекаю і матінку Божу прошу, щоб я прийшла мені, надіслала мені матінка Божа якусь машину. Я сиджу і дивлюся, їде машина, і я гарно добрався. Слава Ісусу Христу! Мене звати Гавриш Аліна. Сюди я приїхала з Львівщини, з Радехівського району. Сьогодні у мене було дуже багато емоцій. Мені усе дуже сподобалося. Сподобалась мені церква. Священної води набрала багато, вже навіть випила. Своїми друзями ми гарно подорожували. Стільки нового для себе дізналася та відкрила. Ну, загалом місце дуже гарне. Нам усім потрібно молитися за наш мир на Україні, за наше здоров'я, за нашу сім'ю, навіть за наших ворогів, тому що завдяки тому, що ми молимося за них, вони набираються розуму, скажімо так, і стають добрішими, і у них є якась совість, тому її потрібно кожному з нас відкривати, щоб ми могли розуміти один одного. Дякую. Раз. Я тут вже, може, 5 чи 6 разів була. І ми тут записані, я щоп'ятниці сповідаюся, і нас 8 чоловік їде щороку сюди на прощу. Що ви нині будете просити у Богородиці? За свою родину, за навернення. За навернення своєї родини. І ні, не ж мої, але всіх дітей, які не... Ну, які від Бога відійшли, від цих дітей і від моїх дітей і онуків. Я дуже хотіла піти прощою. Я вже місяць планувала собі, тиждень з тижня відкладала. І тут, ну, була така нагода, якби ця велика проща. І я пішла, бо в мене є навіть не то, що просьба, в мене є багато... Я хочу дуже Богові подякувати за те, що він нам дає. Подивіться, от ми, наприклад, подивіться тільки, скільки тут людей. Тут багато людей, кожен щось просить. Як один отець говорив, що коли ми перебуваємо в храмі, ми знаходимося як в раю. За межами храму – це вже пекло. Я вважаю, що від кожного українця потрібно, я вважаю, що кожен українець має вкласти свою лепту в нашу країну, щоб наша країна була вільна, без війн, без всяких там негараздів. Крім молитов, молитися потрібно дуже, бо молитва дуже допомагає, це дійсно так. Бувають різні чуда. Тим більше тут в погоні, але кожен українець має класти свою лепту. Кожен українець має хотіти, щоб Україна стала іншою, щоб Україна стала Європою. Особисто для мене погоня – це є мій другий дім, моя домівка, яку я дуже люблю. Хочу вам сказати, що
любіть Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма мислями своїми. Тому що він дійсно живий, він є тут біля нас, він нас чує, він знає всі наші потреби, все, що нам потрібно. Нам навіть не потрібно казати от молитві, просити, Боже, дай мені те чи те. Він сам все знає, просто моліться і любіть його, дуже любіть. Такі місця дуже гуртують всіх українців. І коли такий багатотисячний натовп молиться «Отче наш», або «Богородице», або «Вірою», і ця молитва розлітається по всіх горах, бо вона витає в повітрі, вона лине до неба, і це неймовірне відчуття. І тому вона буде вислухана. І добро завжди перемагає зло. А якщо ми з Богом, то хто проти нас? І Україна переможе. Перший день прощі архієрейську літургію очолив екзарх Харківський владика Кир Василь Тучапець. У своїй проповіді єпископ зазначив, що необхідно у цей час, такий важкий для України, мати велику віру у Бога. І тоді все зміниться на краще. Цей день Пречиста Діва Марія зібрала нас так чисельно тут в погоні. Багато з вас прийшло чи приїхало з різних місцевостей. Але кожен прийшов сюди на цю прощу з вервицею в руках і з молитвою в серці і на устах до Богородиці. Богородице, Діво, радуйся! Тисячі сьогодні уст і сердець взивають цю молитву до Матері Божої. Кожен з нас прийшов на цю прощу також із проханням. Зробив якусь жертву і просить Господа за заступництвом Його Матері, Пречистої Діви Марії, тої чи іншої ласки. Хтось просить благословення Божого для дітей, хтось просить Божого благословення для сім'ї і згоди, хтось просить про навернення своїх близьких чи дітей також, хтось просить благословення в навчанні чи в роботі, хтось прийшов і просить про оздоровлення, про зцілення, чи, можливо, звільнення від якогось зла. Всі ми, мабуть, разом також просимо миру для нашої батьківщини. Просимо також цієї згоди і любові в нашому народі. І багато-багато прохань сьогодні з цієї площі лине до Пречистої Діви Марії, щоб вона їх подала, чи своїми устами це кожне наше прохання промовила до свого Сина, нашого Господа, Ісуса Христа. І ми хочемо, щоб Господь вислухав кожне наше прохання. Але чи воно буде вислухане, в великій мірі буде залежати від кожного з нас. І Господь сьогодні керує нам своє слово, яким Він хоче, немов би, показати, що ми повинні вчинити, щоб це Боже благословення, ця Божа благодать зійшла на нас. Христос каже в сьогоднішньому Євангелії, хто витримає до кінця, той спасеться. Учні, які питали Ісуса, коли це станеться, коли Він сказав, що оглядаючи величний храм Єрусалимський, сказав, що камінь на камені не залишиться від цієї величної будівлі. І тоді Христос говорить про різні терпіння, страждання, які має пройти народ. Він говорить про війни, Він говорить про те, що повстане народ на народ, Він говорить про те, що
повстануть, будуть землетруси, будуть переслідувані ті, хто йому вірний. Він каже, що повстануть різні лжепророки, які будуть зводити людей від правдивої віри. Але каже в кінці, і каже, через беззаконня, через те, що беззаконня розбуяє любов багатьох охолоне. І завершуючи все це каже, але хто витримає до кінця, той спасеться. Ця проща вже сьомий раз відбувається у Погоні, і забігаючи наперед, зазначу, що наступного 2017 року проща Вервиці пройде 30 вересня та 1 жовтня знову у Погоні.